Закарпаття – це саме той край, де завжди був популярний зелений туризм. Та останніми роками він набуває ще більшого попиту, як серед приїжджаючих, так і серед самих закарпатців. Світ змінився, з'явилися нові позиції, і люди почали шукати самого себе в єдності з природою. Раніше шафрани цвіли і останні мільйон років, і на них ніхто не звертав увагу, тепер вони стали фішкою, як березинки, колочави. Раніше були долини нарцисів, одна, а тепер їх багато, сакури, ні на них теж не звертали увагу, магнолії, форзиції, лавандове поле. Це все стало бумом. Це означає, що з'явився новий екологічний бум. Природні атракції – це справжня знахідка. Дізнатися більше про навколишнє середовище, почути про унікальні рослини або ж дізнатися щось цікаве про ті дерева та кущі, які бачимо щодня, і не здогадуємося про всі їхні властивості та багату історію – мрія чи не кожного. Квітка плуна стала одною із небагатьох родзинок Закарпатської області, де можна просто флористично пройтися, невеличкий теренкур маршрут по новій набережній вздовж гірської річки біля деяких фонтанів, де можна затриматися від 2 до 5 годин. Якщо науково підійти і слухати лекцію про кожне дерево, то, звичайно, це буде довготривало. Якщо просто подихати свіжим повітрям, отримати задоволення, насолоду, сісти в позі йоги, да, отримати такий закарпатський феншуй, то, звичайно, це буде 2-3 години легкого релакса. А тут справді є на що подивитися. Цікавить те, що тут збережені ендеміки Закарпаття, на яких ми якось не звертаємо увагу. Тут зразу поруч росте мушмула. Унікальне дерево, з якого робили леквар, яке їли. Воно незаслужено забуте на території Закарпаття. Неподалік росте каштан їстівний, особлива його форма, бук золотистий, що для нього дуже низько. Ну і, власне, дуже цікава колекція різних жеребів сосни гірської, яку сюди привезли і заставили рости, незважаючи ні на що. Тож, якщо хочете влаштувати собі не просто активний відпочинок, а й цікаво та з користю провести час, обов'язково завітайте до санаторію, аби прогулятися та побути наодинці з природою.